Це конверторний цех комбінату «Азовсталь». Тут віднедавна почали випускати нові марки сталі з низьким вмістом кремнію. Серед замовників – підприємства Швеції та Бельгії. В прошлом году, благодаря проведенным усовершенствованиям и модернизации оборудования конверторного цеха, мы сумели выйти на рынок с высокой маржинальностью, но и с высокими требованиями к качеству поставляемой товарной заготовки. Это рынок Швеции и Бельгии. Не відстають і фахівці товстолистового цеху. Тут виготовляють продукцію з легованої високоміцної сталі. Її використовують для зварних конструкцій, зокрема у будівництві. Крім того, тут виконали замовлення із Саудівської Аравії. Ми проработали всі требування, розробили хімічний состав, підібрали необхідні режими термообробки, опробували на невеликому кількості, ну і потім масово задали в производство. И также получили все свойства, отгрузили заказчику, тоже нареканий никаких нет. А вже цього року сортамент розширився на листовий прокат ще двох марок сталі. У нас сейчас в проработке два новых заказа. Один мы будем по контролируемой прокатке делать и один с применением термообработки. Сейчас как раз занимаемся разработкой технологии, смотрим, какой химсостав подобрать, який режим термообробки, які режими прокатки. Окрім цього, триває освоєння технології прокату ще однієї марки сталі – завтовшки від 30 до 50 міліметрів. За словами спеціалістів, на підприємствах групи «Метінвест» регулярно вдосконалюють технології та поліпшують механічні якості. Запевняють, це дозволяє відповідати вимогам замовників та розширювати географію постачань. В 2021 году металлургический комбинат «Азовсталь» освоил 20 нових видів продукції. Из них 10 видов новой продукции – это толстый лист и 10 видов новой продукции по товарному слябу. Загалом за минулий рік клієнти підприємства отримали понад 200 тисяч тонн цих виробів. Максим Грабовський, Сергій Чакригін. Інформаційна програма «Дзеркало».